У Волинському селі Люблинець оголосили флешмоб до Великодня. Усі охочі випікають паски, щоб потім передати їх на фронт. Ініціював благодійну акцію місцевий священник. А одним із перших до справи взялися діти, учні недільної школи. Божечко, дякую, що ми гарно пережили цей день. Допоможи, щоб ми гарно спекли пасочки маленькі, щоб придали воїнам, щоб Україна закінчилась війна, настав мир і спокій. У старовинному фартуху та хустинці, які пані Ірині передала ще її бабуся, жінка навчає дітей пекти паски за старовинним волинським рецептом. Кажуть, все треба починати чоловіча рука. Виливай в мисочку, в якій ми будемо замішувати касочку. Дріжджі, борошно, молоко, масло, яйця, родзинки. Пані Ірина пояснює, що треба робити, а діти самі розчиняють тісто. Тепле маслечко вливаємо до яєк, збитих із цукрику. Там живенькі бактерії. Якщо влити туди дуже загарячі, то вони що, загинуть, правда? І пасочка не буде підніматися. Місцеві господині кажуть, пшеничне борошно для випікання використовують лише з кінця 50-х, а до того пекли з іншого борошна. Ті паски були тоді такі. І житньої муки. Тоді ж нічого такого не було. Житньої муки. Не з пшеничної, не? Ні, це вже потім з'явилося. Тісто пані Ірина замішує сама, а потім доручає дітям. Стараються всі, щоб часточку їхньої душі відчули і бійці на фронті. Тяжко замішувати. Воно таке ліпке. Воно робити трохи важко, бо місити трохи важко. Для воїнів. Туди душу вкладаєш. Тісто розкладають у форми, прикрашають теж за давніми волинськими традиціями і на годину ставлять у піч. Ми вже сподівалися, що в минулому році ми везли передачу воїнам в останній раз, а так сталося, що знову треба передавати. Ну, діткам теж хочеться якось долучитися, хоч вони ще маленькі і не можуть самі. Третій рік війни на Сході і, на жаль, сьогодні не всі можуть бути в рідних стінах з рідними. І свято Пасхи завдяки маленьким діткам може бути ближчим, родинним. Великодньою випічкою насамперед хочуть почастувати волинян, що нині в зоні АТО. Кажуть, після свят повезуть ще смаколиків бійцям. Олена Кагал, Олександра Фетісова, Андрій Гнатюк, Волинська область, телеканал «Інтер».